через систему образования, телевизионную пропаганду, административный контроль как в государственных, так и в частных учреждениях, жители Крыма отучают от критического мышления, самостоятельности и осознанности, предлагая одобренные властью взгляды и суждения. Тех, кто отказывается усвоить новые представления об окружающем мире, характере власти, отведенном им месте в централизованной, а порою даже авторитарной системе общественных отношений через каналы официальной пропаганды, подвергают различным способам угроз, ограничений и преследований. Це Наріман Джелял. Фрагмент його відеозвернення з Криму показують учасникам експертної панелі про невизнання спроби анексії Криму. Звернення записали в Криму до засідання. Але Наріману вдалося приїхати й особисто на саміт. Йому 41, він політик, журналіст, політолог, громадський діяч. З 2013 року він один із заступників голови Меджлісу кримсько-татарського народу, нині перший заступник. Ніколи не приховував своїх поглядів і висловлювався прямо. Сьогодні відповідальність за соблюдення прав чоловіка, за їх нарушення на території Криму несе виключно правительство Російської Федерації. Наріман Джелял усі роки після анексії жив у Криму. Попри тиск та рішення Верховного суду Росії у 2016 році про заборону Меджлісу як нібито екстремістської організації. Не хотів залишати рідний дім, але добре розумів, чим ризикує. Публічно, активно захищав права людини в Криму. Ось Наріман організовував і привозив у Лефортово передачі полоненим українським морякам. Надіялись передати їм ще в Сімферополі ці речі, але ми не встигли, тому що в самий розгар расфасовки по пакетам передач мы узнали о том, что их вывезли в Москву, соответственно, в Лефортовское СИЗО и Матросскую тишину известно. Наріман Джелял відкрито приїхав на засідання Кримської платформи 23 серпня. Приїзд до Києва – це ризики, не виключені наслідки. У день саміту сказав Крим реаліям Ахтем Чийгоз, заступник голови Меджлісу, колишній політв'язень, який сам пройшов через усе те, що проходить Наріман. Це робив осознанно, і вони цей шаг зробили осознанно. Тому ніхто з нас не знає, чим закінчиться їх обратна дорога. Але це вибір і це демонстрація того, чтобы все понимали действия крымских татар в Крыму, которые восьмой год сопротивляются оккупантам, насколько бы не были тяжелы репрессии против народа. 3 вересня в Сімферопольському районі з обшуками прийшли в домівку Асана Ахтемова. Він співробітник кримсько-татарської газети «Авдет». 4 вересня до його двоюрідного брата Азіза Ахтемова. Вони товаришували з Наріманом Джелялом. Він перший повідомив громадськість про їх затримання. 4 вересня вранці прийшли в дім Нарімана. Орієнтовно десь 7:15-7:20 ворвались около 12 людей в масках через забори, розбудили нас, стуча в окна, в двері. Муж відкрив двері, Наріман відкрив двері. Нас з 4 дітьми заблокували в окремій кімнаті. Поэтому все разговоры производил он. Мне лично никто не предоставлял, не представлялся, документы не показывал. У своєму листі за ґрат Наріман пише, давно чекав такого розвитку подій. Здивувало, за що саме його взяли. Спочатку Наріману сказали, що він свідок, потім висунули обвинувачення в пособництві диверсії. Підозру у виконанні диверсії висунули братам Ахтемовим. ФСБ заявляє, що підозрює їх у спробі підірвати газопровідну трубу до військової частини в Перевальному. Організаторами називає Головне управління розвідки Міноборони України та Меджліс. В ході проведених оперативно-розискних мероприятий і слідственних дій встановлено, що диверсія організована територіальним підрозділенням Головного управління розвідки ГУР Міноборони України в Херсоні, так називаємою оперативною службою «Таврія» з участям запрещеної в Росії організації «Меджліс кримсько-татарського народу». Такі звинувачення військова розвідка України розглядає як системний комплекс провокацій з боку Російської Федерації, заявили в ГУР Міноборони. Це є цілеспрямована провокація російської сторони, яка відбувається в системі в комплексі загальних таких провокативних дій та заяв. На меті така провокація може мати декілька завдань. По-перше, це прикриття репресій, які відбуваються проти кримсько-татарського населення
По-друге, головне управління розвідки не виключає, що відбувається в Криму пошук привідів для того, щоб активізувати такі репресії проти кримських татар. У Меджлісі арешти вважають розправою та помстою за кримську платформу. В Криму не просто очередна хвиля репресій в відносині кримських татар зі сторони російських окупантів, а в Криму начата розправа над членами Меджліса кримсько-татарського народу, обвинення Нариману Джелялову і другим арестованим кримським татарам, подозрення якобы совершения ими диверсий, свидетельствует о том, что Российская Федерация, и на самом деле это так, она начала, в общем-то, исполнение своих угроз по отношению к участникам Крымской платформы. Мы по-другому не оцениваем то, что сейчас происходит в Крыму. Після затримань родичі довго не могли знайти чоловіків. Усі силовики відповідали, що їх ніде немає. Стурбовані люди прийшли під ФСБ. Їх хапали в автозаки. Журналіст. Поки їх шукали, Нарімана майже весь день тримали невідомо де з мішком на голові в кайданках. Змушували до зізнань, не знімаючи мішка з голови. Все, що з ним відбувалося, він написав у листі і передав його адвокату. В комнате находилось минимум 4 человека. Меня посадили на стул спиной вперед, после чего мужчина властным голосом сразу начал обвинять меня в подрыве газопровода. Используя громкие эпитеты, он стал говорить о том, что я подставил молодых ребят. Используя свой авторитет, сподвигнул их на преступление и тому подобное. После него мягким голосом разговаривал добрый дядя. Спрашивал, не жмут ли наручники, рассуждал о ситуации в Крыму. Его сменял злой. Говорил, что ребята все рассказали и он обо всем в курсе, но хочет услышать от меня. Угрожал, что у меня два пути – плохой и очень плохой. Потім Нарімана перевезли у ФСБ, змусили пройти поліграф, провели очну ставку з одним із братів Ахтемових. Той встиг дати зрозуміти, що його били. Ось яке відео, як докази поширює ФСБ. Газова труба, яку нібито підірвали 23 серпня. І нібито зізнання виконавців підриву. Адвокат Айдар Азаматов звертає увагу громадськості, що на відео Асан Ахтемов тримається руками за живіт. Правозахисники впевнені, що зізнання вибили під тортурами. І що такі методи постійно застосовуються в політично мотивованих справах у Криму. Ці методи регулярно використовуються силовиками в Криму. Буквально недавно був задержаний кореспондент проєкту «Радіо Свобода» Владислав Єсипенко. Його справу веде той же самий слідчий Віталій Власов. І ми знаємо, що в його справі теж фігурують пытки. И пытки электрическим током, и психологическое, и моральное давление. И к нему также не допускались длительное время адвокаты по соглашению. Підконтрольний Росії глава Криму Аксенов тим часом дякує ФСБ та звинувачує владу України. Я хочу поблагодарить за профессиональную работу сотрудников Управления Федеральной службы безопасности по Республике Крым. Мы другого не ожидали, уверены были, что всех раскроют и поймают. Как всегда, то есть понятно, кто готовит артист, готовит террористов. Ну, глава украинского государства, то есть как бы другой тактики не имеет, только пробует, так сказать, путем жертв, насилия, террора запугать крымчан. Чи був насправді пошкоджений газопровід, як саме, перевірити неможливо, заявляють правозахисники. Так само не можна отримати підтвердження цього факту з інших джерел. Один із братів Ахтемових взагалі є журналістом кримсько-татарської газети «Авдет». Прекрасно образований молодий чоловік, і я не представляю взагалі цих людей, планирующих какой-то подрыв газопровода. Более того, мы не знаем, насколько этот факт является достоверным, потому что газопровод находится в поселке Перевальный и ведет к воинской части, одной из воинских частей, которая сейчас контролируется Российской Федерацией. Вы понимаете, что никто из гражданских лиц не может сейчас поехать и проверить, что за участок вообще был поврежден и был ли поврежден газопровод фактично. У матеріалі пропагандистського телеканалу «Росія-24», не дотримуючись журналістських стандартів, усі затримані названі винними. А також негативно оцінюють українську розвідку. Розкриття диверсантів – провал української розвідки, яка сьогодні, к слову, відмічає годовщину створення. За 29 років становлення спецслужби відповідати за безпечність своєї країни не навчились, а лише вербувати, обучати підривному і диверсійному ділу учасників екстремістських організацій, хоча
президент незалежный, видимо, считает, что такой подход отвечает предназначению службы. Суди про утримання під вартою швидкі і закриті. Суд заарештував усіх трьох на 2 місяці. До Нарімана Джиляла зміг потрапити його адвокат Микола Полозов. Ось уривок аудіо із зали суду. Я думаю, ні у кого нет сомнений, що обвинення абсолютно ложне, зв'язане з моєю журналістською і публічною політичною діяльністю. І це ще раз доказує правоту того, чим я займався, і не тільки я. У меня все в порядке, держусь. Справедливость все равно восторжествует. Брати Ахтемови відмовилися від адвокатів за згодою, залишилися з призначеними. Ребята как-то неадекватно, очень странно себя вели, не поднимали голову. Такое было ощущение, что они ничего не слышат. Я все-таки пробилась в зал судебного заседания, подошла к Азизу, сказала, я твой адвокат. Сначала я подписала соглашение с твоим отцом, а Азиз заученными словами сказал, я от вас отказываюсь, у меня есть адвокат. И я говорю, что ты делаешь, вот родственники беспокоятся. А он сидит і він просто ні на що не реагує. Під час вивезення з суду рідні кричать хлопцям, щоб вимагали захисту. Наріман Джилял відкидає будь-які обвинувачення в причетності до диверсій. У суді скористався правом не давати будь-які свідчення. Наріман Джилял заявив про те, що це уголовне діло є... по своей сути политическим преследованием его, и я как представитель стороны защиты наряду с адвокатом Имине Авамилевой убежден в том, что истинная суть этого уголовного дела, конечно же, лежит исключительно в политической плоскости, исключительно это преследование Наримана Джилялова за его высказывание, за его позицию, за его, ну скажем так, за его взгляды. И несмотря на то, что в настоящий момент он оказывается в условиях следственного изолятора, я убежден, что это тот человек, который не только не сломается, а ну, по своей, наверное, сути лидер, который будет вести за собой других людей, своим примером показывая, что даже такое беспрецедентное жесткое давление не может сломить человека, на стороне которого правда и истина. У Києві біля посольства Росії відбулась акція проти репресій у Криму. Українські активісти, політики, правозахисники, громадські діячі впевнені, що хвиля затримань – це політична розправа. Президент України теж заявляє, причина – Кримська платформа. США та Велика Британія закликають Росію звільнити Нарімана Джиляла та всіх політичних в'язнів. Заяви про це оприлюднені на сайті Державного департаменту США та у твіттер міністра Великої Британії у справах Євросоюзу Венді Мортон. Але Ксіна Дорогань для Крим Реалії.